Приїзд у Москву Такера Карлсона в лютому 2024-го на кілька днів став російською топ-новиною. Росіяни так довго переконували всіх у своїй байдужості до Заходу, а тут, коли приїхав справжній американець, ще й відомий, державні пропагандистські агентства почали буквально розповідати, яку їжу він замовив. Що ж, Кремль вміє цінувати своїх впливових друзів у Європі та Америці і шукає свій ключ до кожного – від Джефа Монсона до Ілона Маска. У новому випуску ООС ми поговоримо про те, як Москва і Петербург століттями шукали і знаходили симпатиків серед вчених та митців на Заході. Ви дізнаєтеся, за що Вольтер полюбив Катерину ІІ, як німець, який збирав корисних ідіотів для більшовиків, сам був змушений тікати з СРСР, і хто з іноземців не повірив російським декораціям та перетворився з друга на ворога. Німець Готфрід Лейбніц – геніальний вчений свого часу. Коли московити програли шведам під Нарвою, він написав вірш, у якому побажав Карлу XII якнайшвидше перемогти і розширити межі своїх володінь до Москви та Амуру. І це при тому, що кількома роками раніше Лейбніц особисто познайомився з молодим московським царем Петром. У того була перша велика подорож Європою. Петро, якщо й образився на німця, то промовчав, а з часом Лейбніцу в Росії дали чин тайного радника та пенсію в 2000 гульденів. І той побачив у Петрі видатного просвітителя і реформатора. І вже у наступному великому євротурі Петро намагався приділити більше уваги спілкуванню з володарями дум. Так був винайдений рецепт приручення західних інтелектуалів – не шкодувати грошей і намагатися відповідати їхнім мріям. Хоча б на словах. Бо мрією Лейбніца було створення правильно влаштованої регулярної держави. Хоч десь у світі, ось Петро і продемонстрував йому своє бажання будувати свою імперію за його рецептами. Щоправда, більшість іноземців, яких цар наймав на службу, після свого повернення відгукувалися про Росію не надто приязно, та й спадкоємцям Петра було не до піару на Заході. По-справжньому цим питанням зайнялася Катерина ІІ. Головним промоутером російського режиму в Європі став титан французького просвітництва Вольтер. Він мало не обожнював імператрицю і підтримував її майже в усьому. Саме Вольтер першим підлабузницьки порівняв Катерину з легендарною Семірамідою. Політика російської правительки відповідала намірам і поглядам самого Вольтера. Він ненавидів турків і писав, що був би щасливим лежати біля ніг Катерини, коли та здобуде Константинополь. Як і інші просвітники, Вольтер вважав, що прогрес можливий лише завдяки освіченим монархам, а дати народу міркувати – це загубити справу. Цариця і сама наполегливо дбала про свою репутацію. Особисто листувалася не лише з Вольтером, а й з іншими вільнодумцями. Розповіді про філософку на троні мали створити новий образ імперії для зовнішнього споживання і тим самим не лише виправдовувати цивілізаторською місією вже вчинені загарбання, а й готувати нові. Не піддавалися загальній марі одиниці, наприклад, інший корифей просвітництва – Монтескьє. Росія тепер цілком може захопити Європу, якщо захоче. Так похмуро жартував Жан-Жак Руссо, який теж був не в захваті від любові до Петербурга. Проте ці голоси тонули у морі русофілів на утриманні імператриці. По суті, саме Катерина ІІ започаткувала створення на Заході цілої мережі корисних ідіотів, готових виправдовувати будь-які дії Росії, закликати до її умиротворення, привчати дивитися на імперію та підкорені нею народи російськими ж очима. Грошей для цього не шкодували. Скажімо, коли Дені Дідро був змушений виставити на продаж свою бібліотеку, імператриця сплатила за неї 15 тисяч ліврів, ще й призначила його бібліотекарем. До Росії книжки перевезли тільки після смерті француза. За Олександра І в Росію знову закохалися. Вже інші інтелектуали. Не ті, хто готував революцію, а ті, хто з нею боровся. Серед них – Жозеф де Местер, засновник європейського консерватизму і за сумісництвом посол Сардинського короля в Петербурзі. Він був впевнений, якщо Росія й може запропонувати щось Європі, то це середньовічна традиція, не зіпсована новомодними ідеями. Миколу І називали жандармом Європи, а його державу – поліцейською. І саме на таку Росію мало не молилися реакціонери та консерватори цілого континенту. Тим болючішим був удар, який завдав цьому міражу французький письменник Астольф де Кюстін.
Він приїхав до Росії в 1839-му, аби переконатися в перевагах монархічного правління. Знаючи про погляди гостя, його приймали на найвищому рівні, але побачене на власні очі Кюстіна приголомшило. Повернувшись додому, він через 4 роки видав книжку, в якій виклав свої враження від подорожі. Головне з них полягало в тому, що імперія Романових – це суцільна декорація, держава, в якій немислиме щастя, бо за своєю природою людина не може бути щасливою без свободи. Звісно, в Росії її одразу заборонили, а Кюстіна оголосили ще одним батьком русофобії. У другій половині 19 століття Російська імперія в очах освіченої західної публіки мала сумнівну репутацію. Але проросійські інтелектуали знайшли вихід. Тим, кому не подобався царат, можна було розповідати про любов не до самодержавних деспотів, а лише до її нещасних підданих, до поневоленого народу, до країни загалом, до її культури. Переклади російських творів, насамперед авторства Толстого і Достоєвського, заохотили моду на російське – екзотичне і малозрозуміле, але саме завдяки цьому цікаве. Європейські діячі, для яких культура Заходу була надміру холодною і буржуазною, буквально розсипалися в компліментах загадковій російській душі. Спрацьовував той самий рецепт, що й раніше – митці шукали втілення своїх мрій про інше. І мало не самі починали приписувати Росії привабливі для них самих риси. Сьогодні рекомендуємо книжку Мирослава Шкандрія «В обіймах імперії. Література й імперський дискурс від наполеонівської до постколоніальної доби». А тут до влади приходять більшовики і не приховують намірів валити чинні режими мало не по всій планеті під гаслами світової революції. Для цього, звісно, були потрібні закордонні попутники. Корисні бовдури – цей термін часто приписують Леніну, хоча доказів немає. З часом ідея світової революції зійшла на нівець, але потреба мати авторитетних друзів на Заході нікуди не зникла. Кремль завжди уважно відстежував, що про нього кажуть там. І знав правило, актуальне і досі. Люди схильні вважати, що талановитий письменник, режисер або фізик обов'язково розуміється на політиці, особливо якщо він не є членом якоїсь партії, іначе неупереджений. У 1921-му на підконтрольних більшовикам територіях вирував голод. Під егідою Комінтерну в Берліні створили організацію «Міжнародна робітнича допомога» на чолі з німецьким комуністом Віллі Мюнценбергом. Вона мала збирати допомогу жертвам голоду, але головним напрямком діяльності міжрабпому стала пропаганда ідей більшовиків. І в цьому Мюнценберг не знав собі рівних. Під його керівництвом постала ціла медіа-імперія. У Німеччині та інших країнах виходили впливові газети, а в Росії під егідою міжрабпому працювала потужна кінокомпанія. Потім її перейменують в студію імені Горького. Та насамперед Мюнценберг займався залученням на свій бік, а точніше на бік більшовицької Москви, все тих же корисних бовдурів. Його часто називають винахідником цілої технології – створення безкінечної кількості громадських організацій, які декларують найсвітліші та найшляхетніші цілі, залучають до своїх лав якомога більше гучних імен, а потім спрямовуються у потрібне русло інфільтрованими до організацій, керованими ззовні функціонерами. Подейкували, що сам Віллі їх іронічно називав «клубами невинних». До співробітництва з міжрабпомом Мюнценбергу вдалося залучити справжніх зірок – Бернарда Шоу, Анрі Барбюса, Альберта Ейнштейна. Натрапивши на тенета одного клубу невинних, вони потім постійно опинялися в складі інших. Варто було, скажімо, викрити маріонеткову організацію «Друзі Радянської Росії», як Мюнценберг створив іншу – «Товариство друзів Нової Росії». На чолі її опинився все той же Ейнштейн. Справжнім подарунком для комуністів були довірливість інтелектуалів і своєрідне розуміння ними порядності, готовність підтримувати або навпаки в потрібний момент мовчати, так би мовити, за компанію, щоб не підставляти друзів. Корисні ідіоти, скажімо, допомогли перетворити процес над вбивцею Симона Петлюри Самуїлом Шварцбардом на публічний суд над самим Петлюрою, якого звинувачували в організації єврейських погромів. У списку свідків захисту несподівано з'явилися люди, які не могли бути в той час в Україні. Наприклад, французький фізик Поль Ланжевен, який на суді зізнався, що про події на іншому боці Європи знає виключно з документів і газетних публікацій.
публічно засуджували колишнього очільника директорії, також Анрі Барб'юс та Ромен Ролан. Пов'язані з Мюнценбергом інтелектуали завзято викривали колоніалізм, репресії, розв'язування війни, але лише тоді, коли цим займалися на Заході. Голодомору і сталінських чисток Шоу, Герберт Велс, Барб'юс та Ролан просто не помічали. Коли вони приїжджали до СРСР, їм, звісно, показували підготовлену картинку ідилічного життя. А вони або щиро вірили, або робили вигляд. Одним з винятків став Андре Жід. Він розгледів створені більшовиками декорації та написав: «Досить лише один раз побувати в СРСР, щоб зрозуміти, якою безцінною є свобода, якою насолоджуємося ми у Франції і якою іноді зловживаємо». А от Ейнштейн виявився непослідовним, кілька разів міняючи позицію. То ставав на захист жертв сталінських репресій, то відкликав свій підпис, то зізнавався, що його обдурили радянські пропагандисти, то знову долучався до чергового клубу невинних. Його взагалі кликали працювати в СРСР, обіцяли найкращі умови, але фізик чемно відмовився. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Майєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Сам Мюнценберг у 1936-му, за викликом приїхавши до Москви, зрозумів, що це пастка, і дивом втік за кордон. Згодом почалися репресії проти багатьох діячів Комінтерну, зокрема німецьких комуністів. На Заході Мюнценберг стає опонентом Сталіна, зокрема звинувативши того в зраді після підписання пакту Молотова-Рібентропа. Він загинув у 1940-му за загадкових обставин, не виключено, що за цим стояла Москва. У 1940-х-50-х роках рухи, викликані Мюнценбергом, антивоєнний, антиколоніальний, антифашистський, отримали друге дихання. Розгорталася холодна війна. Співак Пол Робсон, поети Пабло Неруда та Луї Арагон, художник Пабло Пікассо гучно захоплювалися так званим радянським миролюбством, збирали різні конференції та підписували звернення проти ядерної зброї. Поки сам СРСР тримав окупованою половину Європи та завзято створював, а потім вдосконалював власну атомну бомбу. З часом грати роль щирого симпатика держави, що чавила свободу, зокрема в Угорщині і Чехословаччині, стало важче. Чимало друзів Кремля змушені були публічно визнати, що були бовдурами чи навіть відвертими маріонетками в руках радянських очільників. Дехто з гачка зірвався не одразу. Актор-співак Ів Монтан поїхав до Москви одразу після придушення Угорської революції, і це в СРСР використали наповну. Але після розправи з Праською весною підігрувати Кремлю не став. І за це був покараний відлученням від спілкування з радянською публікою. Навіть після розчарування у черговому міражі про радянські і проросійські інтелектуали, такі як Альбер Кам'ю та Жан-Поль Сартр, знайшли вихід. Точніше, перезнайшли. Вони знову почали відділяти владу від народу і російської культури. Історія зробила чергове коло. Після падіння СРСР можна було закохатися в демократичну Росію, а після утвердження путинізму – в опозиційних хороших росіян, або в поганих, якщо в них є гроші. Проте і нинішньому Кремлю не треба нічого вигадувати заново. Треба лише стряхнути пилюку з рецептів Катерини ІІ і Петра І, а бовдури завжди знайдуться.